Вітаю вас на ICTV «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Починаємо з подій у столиці Туреччини, куди наразі прикута увага усього світу. Сьогодні у центральній частині Анкари пролунало два вибухи. Вони збіглися із початком антивоєнного мітингу профспілок. Місцеві правоохоронні органи говорять про теракт, який могли скоїти смертники. Спершу повідомлялося про два десятки загиблих. Проте станом на цю годину число жертв збільшилося до 86. Ще близько 200 людей поранені. Місцеві мешканці шоковані масштабом трагедії. Люди шукають серед скривавлених тіл своїх рідних. Українців ані серед загиблих, ані серед постраждалих немає. Такі попередні дані вітчизняного МЗС. Черговий вибух в Одесі. Рвонуло на території помешкання народного депутата Сергія Ківалова. Жертв та постраждалих немає. Руйнування також мінімальні. Зважаючи на це, у міліції висунули доволі неочікувану версію про інсценування. Її опублікував один з радників міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк, бо переконаний, що Ківалову напередодні виборів мера Одеси вибух дуже вигідний. Нардепу боргу не залишився і одразу виступив із критикою на адресу Шкіряка, пригадавши йому провальну рятувальну спецоперацію у Непалі. На думку парламентаря, вибух – справа рук радикалів. Це було 9:15. Я знаходився на дворі. В це час услышав взрив. Подійшов. Думав, може, десь у сусідів, десь це саме. Увидів воронку. Зразу набрав 102. Ну, сіла граната. Служив в армії, знаєш, що таке граната. Спочатку вони забігають в дім, значить, ламають, б'ють, рушать, потім кидають бойові гранати. Вони пугають. Вони ж смски посилають. Они же по телефону говорят, они беспредельничают в городе, и никто не может их остановить. Ну что, создавать отряды и биться с ними, что ли? Ну мы можем это сделать, но мы же не хотим какого-то повторения. Маємо продовження історії. Сергій Ківалов зняв свою кандидатуру на посаду мера. Відповідне повідомлення з'явилося на його сторінці у соціальній мережі. Політик повідомив, що немає морального права допустити кровопролиття. У Херсоні припинили діяльність групи осіб, яка займалася виготовленням продукції порнографічного характеру, у тому числі за участю 5-річної дитини. Дівчинку в інтернет-притон віддала рідна матір. Спритники створили платний канал для користувачів з Америки та Європи та у закритому режимі виконували перед веб-камерою усі їхні забаганки. Ініціатором створення інтернет-борделю була 30-річна мешканка Херсона. Разом із дорослими моделями жінка залучила свою малолітню дочку, яка ще ходить у дитячий садок. Злочинний бізнес діяв протягом цілого року. Організатором даного преступления является жителька города Херсон, 30 лет. Которая, используя один из распространенных ресурсов, демонстрировала обнаженные части и половые органы как и свои, так и своей пятилетней дочери. Далекобійники на грані бунту. Люди вже тиждень не можуть виїхати за межі України. Усе через те, що Служба міжнародних автомобільних перевезень не отримала російських транзитних дозволів. А старі кажуть, вже скінчилися. Якщо вантажівки вчасно не вийдуть за межі нашої країни, на перевізників чекатимуть величезні штрафи. У проблемі розбиралися наші журналісти. Андрій вже 10-ту добу поспіль тупцює на порозі пункту видачі дозволів на транзитні перевезення. Йому треба доставити метал у Казахстан, але в'їзд через Росію нині неможливий. В Україні закінчились транзитні дозволи. Приїжджали, платили гроші, 50-49 гривень, платили, забирали дозволи і їхали далі. Все було, тепер зараз на даний час немає. Росія не віддає дозволу, ніхто не рішає ці питання. Ми кожен день отут такими очередями стоїмо. Завтра попробуйте завтра зранку. От попробуйте завтра зранку, сказали нам після 10-го числа.
Тепер далекобійникам пропонують їхати в об'їзд через інші сусідні країни. Василь везе з Австрії у Грузію обладнання для мережі ресторанів. Застряг тут на цілих 5 діб. Але щойно йому повідомили гарну новину. Керівництво погодилося сплатити шалені гроші за морську переправу. Директор, не знаю, позвонив і сказав, що де бере грузинський дозвіл, поцікався, чи є він на третю страну, бо ти будеш грузитися на Європу. Бери дозвіл і будеш їхати на паром. Не то, що дорожче, а це 1600 доларів в одну сторону паром. 1600? Так. А назад так само? Так же на паром. І теж 1600 доларів. Інші ж чекають з моря погоди. Платити шалені гроші ані за паромні переправи, ані за розмитнення товару і повернення його на склад ніхто не хоче, бо це великі збитки для компаній. У пункті видачі дозволів кажуть, на сайті завчасно попереджали про критичну ситуацію. Але ж хто той інтернет читає? Відтак близько сотні завантажених і вже замитнених фур нині чекають на перемовини Українського міністерства інфраструктури із російським Мінтрансом. Проблема на сьогоднішній день лежить в Міністерстві транспорту Російської Федерації. Вони не передають нам цей дозвіл. Через Естонію, через паром, якщо, наприклад, це є Казахстан, це об'їзд через Грузію, Азербайджан, також через паромні переправи, ну, це єдиний шлях на сьогоднішній день. Це зайві витрати, це витрати, які не враховані в вартості перевезення. Перевізники ж налаштовані рішуче. Кажуть, їм пообіцяли врегулювати питання до 10 жовтня. Якщо цього не станеться, перекриватимуть дороги. Смертельне ДТП у Києві на Броварському проспекті. Чорна «Тойота» на повному ходу в'їхала в автобус, який стояв біля узбіччя. Трагедія сталася близько 8 години ранку неподалік станції метро «Лісова». Водій загинув ще до приїзду лікарів. Чоловік 82-го року народження. Я продвигався по проспекту, ось спереді зупинилась машина, висаджуючи пасажирів, а я за нею притормозив. Судячи, як на тормозному поті, скоріше, що може слити або заснути. У Черкасах затримали винуватця ще однієї автокатастрофи. Вона сталася в неділю, 4 жовтня. Тоді загинуло 3 людей, ще 8 були травмовані. А чоловік, який накоїв біди, втік і переховувався. Аварія потрійна. Спершу водій іномарки проігнорував червоний сигнал світлофора і врізався у «Жигулі», а після цього виїхав на зустрічну смугу і протаранив там ще й «Ланос». Найбільше постраждали люди у ВАЗі. 3 пасажирів машини загинуло, ще один та водій змогли вижити. Дісталося також водію «Ланоса» і 5 його пасажирам. 2 з них досі у важкому стані. Винуватець аварії втік і переховувався майже цілий тиждень. Особа чоловіка встановлена, йому 29 років. На Вінниччині дещо схожий випадок. Чоловіка збили на дорозі та покинули помирати. За допомогою уламків фари та бампера машину вдалося розшукати. Виявилося, що автомобіль належить міліціонеру. Той позичив транспортний засіб своєму другу, також правоохоронцю. А у салоні на момент скоєння злочину перебувало ще 2 його не зовсім тверезих колег. Леоніда Куца щойно поховала сина. Анатолію було 55 років. Чоловіка збила машина, коли він увечері йшов у сусіднє село до родичів. Побили його, голова побита, тільки рана шкурі, ноги поломані, всередині все побите. Водій з місця пригоди зник на автомобілі, залишивши скривавлену людину на дорозі помирати. Вони втікли, а їхали машини і бачили це все. Тіло чоловіка з травмами, характерними для ДТП, виявили на цій дорозі. Водій автомобіля, що збив людину, з місця аварії зник. А от уламки фари та бампера залишилися на асфальті. За ними правоохоронці встановили колір та марку машини, а згодом знайшли і сам транспортний засіб. На все про все знадобилася доба. Автомобіль із характерними пошкодженнями зафіксували камери відеоспостереження у сусідньому районі. З'ясувалося, що машина належить правоохоронцю. Було орієнтовано особовий склад Жмеринського району, і в ході чого здійснювалось опитування таксистів, станцій технічного обслуговування, які займаються ремонтом автомобілів, та магазини з продажу запчастин. Таксисти розповіли, що на автомобілі ВАЗ-2115 червоного кольору пересувається працівник міліції.
З'ясувалося, що того вечора чоловік дав машину своєму товаришеві, також міліціонеру. У нього автомобіль і знайшли. Справою наразі займається прокуратура. Підозрюваний вже надав свідчення і у всьому зізнався. Призначена автотехнічна експертиза, за результатами якої проведено відповідний слідчий експеримент з свідками, за результатами якої ми зберемо достатні дані для оголошення підозри, після чого вже буде вирішено питання про обрання міри запобіжного заходу. За кермом автомобіля був дільничний інспектор міліції Олег Антименюк. Хлопцю 23 роки. Він переконує, що на дорозі його засліпило фарами зустрічного транспорту, тож пішохода він помітив запізно. Коли розминалися з зустрічним транспортом, який засліпив, виходить, нас, то рухалась фура, ну, великий транспорт. І коли вже розминулися ми з ним, в секунду побачив силует людини, який рухався по моїй смузі, уникнути там, ну, ніяк, бо ми таки розминулися, це була секунда. Про те, що втік з місця ДТП і не викликав людині швидкої, міліціонер шкодує і пояснює шоковим станом. Дуже налякалися, дуже, були в стресовому стані, що, ну, тоді думали про друге. Зараз думаємо вже по-іншому, так як вже ситуація понятна, що немає людини. А тоді дуже, дуже налякалися і не зупинилися. У салоні автомобіля перебувало ще двоє міліціонерів. Вони діючі працівники патрульно-постової служби Жмеринського райвідділу. Їм також світить кримінальна відповідальність. Ми проведемо допити всіх причетних працівників та осіб, які перебували в автомобілі. Після проведення відповідних експертиз буде надано юридичну оцінку діям кожного з учасників та очевидців цієї пригоди, як щодо вчинення самої дорожньо-транспортної пригоди, так і щодо дій осіб, які не надали належну допомогу потерпілому. Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, наразі невідомо. Це має встановити слідство. Сам чоловік стверджує, що того вечора алкоголю не вживав. Ні, тоді вживала моя компанія. Я просто був, ми, ну, договорилися завчасно, що вони будуть вживати, а я буду за кермом. Рідні загиблого кажуть, що пробачили міліціонеру смерть близької людини, бо той повністю компенсував витрати на похорон та встановлення пам'ятника. Ми батьки, що просять, що ми оплатимо все за похорон, за все оплатимо. 30 тисяч. А ви пробачили її? Ну та, ну що ж я буду? Дитини нема, вони вже повернули це все. Попри каяття та матеріальне відшкодування, відповідальності за смерть людини міліціонеру все одно не уникнути. Якою вона буде, вирішить суд. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Про дороги можна говорити довго, як і згадувати тих, хто їх робив. Як правило, чиновники винуватять своїх попередників. Проте у Києві асфальт просів, щойно його встигли постелити. Причому у самому центрі міста, навпроти цирку. Дехто вважає це символічним, однак водіям уже не до сміху, бо з кожним роком дороги стають гіршими. «Київавтодор» не на жарт роздратував столичних водіїв. На площі Перемоги провели капітальний ремонт дорожнього покриття. Новенький асфальт витримав всього 2 місяці. Нині тут ями у кілька десятків сантиметрів. Водії, які потрапляють у ями, лютують і звинувачують київавтодорівців, як мінімум, у халтурному ставленні до роботи. Халтурі, так як вони роблять, хай якісніше ложать асфальт, і потім не буде цих інцидентів. Це гроші українські, це гроші людей. Треба дивитися, треба добре. А я бачу, що тут ніхто не дивиться. Асфальт замінили у серпні. Аби покриття краще трималося, дорожники використовували спеціальні дорогі матеріали. Чому асфальт просів, сьогодні з'ясували науковці із дорожнього інституту. Чоловіки винесли свій вердикт. Проблема не у асфальті, а в ґрунті, на якому тримається дорожнє покриття. Аби вирівняти дорогу, київавтодорівцям доведеться по новій робити ремонт. Тож невдовзі на площі Перемоги водії знову застрягнуть у заторах. Слабке дуже, от тому воно просідає тільки зверху, був більш товстий міцного ґрунту, воно тримається. А там і зверху не дуже був міцний,
і воно тому не витримало. Асфальт гарний, все проблема в цьому прокладанні. Чому завчасно не перевірили міцність та щільність ґрунту, на якому тримається дорожнє покриття, у Київавтодорі воліють не говорити. Від коментарів там відмовилися. Лише зазначили, що нині вони чекають на результати експертиз. Тим часом водії фіксують, що це вже не перше новеньке покриття, яке потребує ремонту. Подібне сталося на виїзді із Києва в Одеському напрямку. Там під вагою фур на асфальті утворилися суцільні колії. Чергова акція протесту із закликом про порятунок. Під стіни КМДА приходили ошукані інвестори. Люди клюнули на проект «Доступне житло» і придбали квартири у будинку, який ще тільки починав зводитися. На входини власники чекають ось уже 8 років. За цей час будівництво зовсім припинилося, і колись доступне житло стало майже недосяжним. Під стінами столичної мерії ошукані люди. Усі купилися на колись анонсовану програму «Доступне житло» та інвестували у будівництво житлового комплексу. Дехто – останні гроші. Я придбала однокімнатну квартиру. Держава мені надала допомогу 30%. 70% ми оплатили. На жаль, програма себе не оправдала. І у нас немає ні квартири, ні ми не можемо повернути свої гроші. Об'єкт, що по вулиці Здолбунівській, кілька разів змінював забудовника, але житло від цього доступнішим не стало. Строительство звернулось, застройщик ушел со стройки, забравши повністю всіх людей, все обладнання і 60 мільйонів в тому числі. Денег нет, нет застройщика, є тільки вот протестуючі, які хочуть добитися хоча б чого-то. Люди вважають себе ошуканими, а проект називають оборудкою на зразок скандальної «Еліта-центр». Кажуть, квартири у недобудові продають вже по другому колу. На добудову люди інвестували 60 мільйонів гривень, вкладено туди, ну, можливо, 15. Де знаходяться інші кошти, невідомо. Мітингувальники наполягали, аби столична влада узялася добудувати житло. Вимоги не лишилися без уваги. Зараз щось отримати в судах при нинішній судовій системі, витребувати від забудовника, який показує, що він пустий, він збанкрутів, ми нічого не зможемо. Тобто єдине правильне рішення на сьогоднішній день держава, київська влада повинна вже взяти на себе зобов'язання, але добудувати житло і здати його в експлуатацію. Власникам недобудованих квартир пообіцяли винести на розгляд Київради питання про створення спеціальної комісії. Вже вона вирішуватиме, чим зарадити у даній біді. Мітингувальники у відповідь повідомили, що їм нічого не залишається, як вірити і сподіватися. На тому люди і розійшлися. Ми сподіваємося, що все-таки буде справедливість в нашій країні і почне щось мінятися. Тому що ми сподівалися на самом деле на це і стояли за це на Майдані. На Хмельниччині міліція затримала зека-втікача Романа Гадзіну, якого розшукувала понад 2 місяці. Разом із 5 своїми подільниками під час етапування він напав на вартових та важко їх поранив. Це сталося ще 25 липня. До цього часу про чоловіка не було жодних відомостей, попри те, що всі члени його так званої команди або здалися, або були затримані. Зрештою, знайшли чоловіка зовсім не там, де шукали, практично у себе вдома. Відтак у міліції є питання до рідних. Про це одразу за 15 секунд. На Хмельниччині правоохоронці затримали останнього в'язня-втікача. 37-річний Роман Гадзіна зник ще 25 липня під час етапування. Він підбурив 5 своїх подільників. Усі разом і одночасно вони напали на конвоїрів і відібрали у них зброю. 2 правоохоронців були при цьому поранені. Злочинець Гадзіна психологічно мав вплив на людей. Тому що за попередньою оперативною інформацією він також був організатором скоєння втечі станції Скіднево, де своєю довірою, повірювши злочинці, пішли з ним на втечу. 2,5 місяці, поки правоохоронці прочісували усі навколишні ліси. Роман Гадзіна переховувався у своєму рідному селі. Спочатку жив у 19-річного Романа. Хлопець мешкає один, його батьки на заробітках за кордоном. Сказав нічого там, та й вкрити його, типу, щоб пожити в мене.
Ну, а я що? Боявся його, ти сказав, да? Потім казав, якщо що, то там щось зробить. Із кримінальником хлопця познайомив його 18-річний друг Сергій. Його мати раніше мала стосунки із Романом Гадзіною. Він прийшов до мене додому. Він знав маму мою з дитинства. Так я знав його. Він зразу сказав, чи можна десь пожити пару тижнів, чи є в мене якийсь такий друг, що можна буде в нього пожити, він сам живе. Потім втікач перейшов жити вже до самої жінки. Вона саме була без чоловіка, той перебував у відрядженні. Ми колись зустрічалися. Перше кохання. Років 20 назад я була з ним знайома. Потім я вже з ним не пересікалася і взагалі ніяких відносин не підтримувала. Жінка знала, що чоловік перебуває у розшуку, але боялася його вигнати, бо має двох дітей. На вулицю злочинець виходив лише вночі, вдень переховувався. Він до мене приходив вночі. У мене двері були ніби відкриті вечором, все одно ж крутимося, виходимо на вулицю, туалет туди-сюди, бо в мене туалет на вулиці. Двері відчинені, і діти виходять на вулицю теж. Так, виходжу, стоїть. Анатолій Пекарчук – сільський голова. Чоловік переконує, що втікача у селі не бачив і навіть не знав, що він десь поруч. Люди про це не знали, що тут живе Гадзіна. Ви бачите самі, що обсаджена деревом, диким деревом, акації. Оце ніхто на це не надіявся, ніхто про це навіть в селі не думав, що він може тут жити. Тут жила сім'я, жінка, чоловік, двоє дітей, а по сусідстві лише одна хата, і там живуть родичі його. Тамара – сестра Романа Гадзіни. Вона також переконує, що не знала про місце перебування свого брата. Що я можу вам казати? Що? Ну, ви бачили, що тут хтось… Нікого я не бачила, нікого. Однак зовсім непомітним для усіх втікач бути не зміг. Сусіди жінки, у якої він переховувався, запідозрили наявність у неї якогось гостя. Тим більше, що Олеся дивним чином наказала нікому до неї не приходити. До неї не ходжу і не созвонюємося навіть. Ну, кажуть такі, що було таке, що в неї раніше були з ним колись зв'язки, ще до чоловіка. Які? Чи сексуальні, чи які, я не знаю, я вам не скажу. То, мабуть, вона його так і прикрила. Під час переховування Роман Гадзіна, склавши руки, не сидів, а організував цілу злочинну групу. До неї увійшли 18-річний син жінки, в якої він жив, та його 19-річний товариш. Разом вони обкрадали будинки та обчищали машини. Гадзіна залазив в машини, там дивився, що брав, то флешка таке, о. Фари, там таке, гроші. А на що ти з ним ходив? Не знаю. Я думав, якщо там скажу, що не йду, то він щось там може щось зробити. У Романа Гадзіни багате кримінальне минуле. Він був засуджений за зґвалтування, крадіжки та хуліганство. Це була його вже четверта ходка на зону. Тепер же, після втечі та поранення правоохоронців, йому загрожує вже п'ятий срок. Скоріш за все, довічний. Остаточне рішення в нас приймає суд. Санкція статті, найжорсткіше покарання, передбачає 348. Це найжорсткіше довічне позбавлення волі. Далі про те, що війна робить з людьми, зокрема і з дітьми. У лікарні Запоріжжя перебуває 9-річний хлопчик, який разом із своїм братом знайшов снаряд. Той розірвався. 4-річний брат нашого героя загинув, а він сам залишився без обох ніг та руки. Матір хлопця, як може, намагається полегшити страждання сина, проте її сили не безмежні. Жінка без чоловіка, і у неї троє дітей. Хоча ще не так давно їх було четверо. І про горе у сім'ї ніхто не думав. Усе сталося у селищі Володарське. Це неподалік Маріуполя. Поряд із будинком, де мешкає родина, полігон, який начебто зовсім ніким не охороняється. Саме через це діти знайшли там снаряд і спокійно принесли його додому. Принаймні у цьому впевнена їхня матір. Молодшого сина вона втратила. Старшого за допомогою лікарів змогла відвоювати. Хоча дорогою ціною хлопчик залишився калікою на все життя. Бабахнуло такий взрив. Якби пройшов, вискочили з мамою на вулицю,
Была страшная картина, ужасная. Разорвался с РПГ, ну, снаряд. Чотирирічний брат Миколи загинув на місці, а він сам отримав важкі травми. Хлопчику відірвало обидві ноги та руку, а ще вибило око і травмувало щелепу. До лікарні його доправили у критичному стані. В крайне тяжелом состоянии, с массовыми пораженнями, с массовыми травматическими участками, как бы воспалительного воспаления после этой травмы, после операции, которая проведена на конечностях, с развившейся тогда на тот момент злостной инфекцией. Миколі 9 років. Після вибуху у хлопця часткова втрата пам'яті. Він досі не знає, що його молодший брат загинув. Дорослі йому цього не розповідають навмисне, аби ще більше не травмувати психіку дитини. У палаті Миколи ані радіо, ані телевізора. Вийти на вулицю він також не може, бо немає відповідного інвалідного візка. Купити його матір не в змозі. Як ти себе зараз чувствуєш? Хорошо. Як проводиш время? Ну, гуляю в телефон. Від держави родина не отримала ані копійки. Допомагають матері і сином здебільшого волонтери. Вони шукають гроші на операції та реабілітацію, а ще привозять продукти. Коли побачила цей ужас, звісно, серце заболіло так, що просто невозможно. І почала, звісно, як говориться, наблюдати за цим мальчиком і піднімати всіх. Грошей не вистачає вже навіть на ліки, а про майбутню реабілітацію хлопчика поки що навіть мови немає. Алла – матір-одиначка, оскільки батько родину покинув. Жінка ніде не працює, бо постійно у лікарні із сином. Медики вже попередили – Миколі потрібно купувати протези. Більш того, їх слід буде міняти кожні півроку, бо дитина ростиме. Він нуждається в реабілітації. В реабілітації конечностей, як ви бачите, реабілітація кожи, в тому числі реабілітація глаза. У Алли було четверо дітей. Зважаючи, що один син загинув, залишилося троє. Поки вона із Миколою у лікарні, двох інших нащадків виховує бабця. Більше у родини немає нікого. Відтак і сподіватися матері лишається тільки на себе. Зараз одне зробили, скажімо, грубо говоря, через місяць там, або через рік потрібно буде щось інше робити. Навіть якщо зараз протези, як-то все вирішиться з цим питанням, через какой-то період времени нужно будет это делать еще раз, потому что он растет. Все это надо будет менять. Как бы, ну, надеюсь, что не забудут о нас. Еще период реабилитации, еще не одна операция нужна будет, как бы протезирование и коляска. Ну, очень много всего. Алла не звикла просити, навіть коли залишилася сама із чотирма дітьми, була переконана, що впорається. Проте зараз ситуація критична. Відтак жінка дуже сподівається на допомогу небайдужих людей, якими завжди славилася Україна. А у Дніпропетровську допомога потрібна дівчинці. Її обличчя та тіло медикам довелося у буквальному розумінні збирати по частинах. Переламаний у трьох місцях хребет, розтрощені щелепа та кістки носа, вибиті зуби, майже втрачене ліве око. Це наслідки страшного ДТП, у яке потрапила 13-річна школярка. У дівчинки спотворене обличчя, вона не може пити та їсти і майже не говорить, але водій-винуватець поки що не поспішає вибачатися та компенсувати постраждалій дитині витрати на лікування. Маємо чергову сумну і водночас повчальну історію, в основі якої правило – не потрібно сідати у машину до незнайомих людей, тим більше, коли водій із ознаками сп'яніння. Життя цієї дівчинки поділене на до та після страшної ДТП. Такою 13-річна Мія була до аварії, а такий вигляд мала вже у реанімації. Найстрашніше для неї зараз – змиритися зі своїм обличчям. Це Мія до аварії. Ну, це після реанімації, коли її сюди привезли в нейрохірургію. Ну, ти ж вже котенок, все, зайка. Трагедія сталася півтора місяці тому, коли Мія гуляла із однолітками. Малознайомий їм хлопець запропонував підвезти додому. Підлітки сіли у його Тойоту, не помітивши, що водій на підпитку. Результат – автомобіль на шаленій швидкості влетів у автобус. Вони почали просити зупинити, ну, а він як би п'яний, вирішив повиділуватися. І виходить, коли він вже побачив автобус, він почав поворачувати. І весь удар автобуса, ну, от прийшовся якраз на Мію і, ну, на Нікіту, який впереді сидів. Поэтому... Так. Когда він розмовляв з ним, від нього такий перегар був, да, що він був п'яний.
Постраждали усі, окрім водія, але основний удар прийшовся саме на Мію. Її ліве око розрізало склом, вибиті уламки щелепи та зубів довелося видаляти зі шлунка. Крім цього, були розтрощені кістки носа та переламаний хребет. Це один з тих випадків, коли медикам у буквальному розумінні довелося збирати тіло по частинах. Сочетана травма, черепно-мозгова, ушиб головного мозга, позвоночна травма, перелом позвоночникового стовпа в нескольких містах. Лицевая травма, перелом лицевого скелета, носа. Корректирующие операции, которые ей еще потребуются, они займут много времени, сил и средств родителей. Нині через важкі травми Мія не може нормально їсти та пити. Погано чує, майже не говорить і втрачає ліве око. Про ДТП дівчинка мало що пам'ятає. Я вже аварію все помню, як везли в больницю, тільки було вначалі все. А далі вже нічого не помню, як реанімація була проснулася. У нее вот голос такой, у нее сейчас же из-за того, что ну, нет косточки, раздроблены эти хрящики в носу, нужен имплант в нос, у нее ну, голос сиплый, она ну, дышит как бы плохо, постоянно жидкость скапливается вот здесь. Ей пришивали зубки для того, чтобы по ним собирали челюсть. Лише одна операция на хребті обійшлася батькам дівчинки у понад 200 тисяч гривень. Попереду найзатратніше – порятунок ока та відновлення обличчя. Фінанси вичерпуються, а водій, який спотворив Мію у ДТП, ані вибачатися, ані допомагати не поспішає. У нас не стоїть там, да, там посадити, там, или, ну, то есть, ну, ми, ну, не звірі, там, для мене самое главное ребёнка вернуть к полноценной жизни. Он приехал к нам, он сначала пытался делать вид, что, ну, через там, да, там 10 дней после операции он приехал, и он, ну, как там. А потом, когда только начали разговаривать о деньгах, он говорит: у нас машина, типа, розбита. А потім водій взагалі зник, не залишивши батькам дівчинки жодних своїх контактів. У міліції, де за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження, особистої інформації про водія також не розголошують. Хто він, де він – усе покрите таємницею слідства. Відомостей про те, що чоловік був п'яним за кермом, у матеріалах справи також немає. Проте є обнадійлива новина. Хто винен, рішить суд. Но предварительно по нынешним материалам следствия про подозру будет объявлено водителю Toyota Camry, который двигался со скоростью, которая превышает возможную в населенном пункте. Утім, навіть якщо слідство визнає водія винним, компенсацію на лікування постраждала Мія зможе отримати лише після суду, який може тривати роками. А гроші на порятунок ока дівчинці потрібні терміново. Ізраїльські лікарі дають шанс, проте на операцію необхідно назбирати 15 тисяч доларів США. Часу залишилося лише 2 тижні, потім шанси на збереження ока практично зникають. Максимум, що нам дають, це 2 тижні. На даний момент у нас питання і часу, і денег, поэтому я очень хочу попросить помощи, я молю о помощи, у кого, ну, кто неравнодушен, у кого есть возможность помочь нам, помочь Мие, потому что, ну, это очень важно. Подарувати дівчині шанс без сліз дивитися на себе у дзеркало може кожен, хто не залишився байдужим. Телефон матері дитини на екрані. Спочатку я б хотіла, звісно, розповісти лісу, а потім в школу хотіла з друзям. На Хмельниччині ледь не дійшло до вбивства. Двоє чоловіків побили третього, потім роздягнули його догола, а одяг спалили. Ну а далі було найстрашніше. Жертву вивезли до безлюдного місця і наказали копати собі могилу. Чоловік копав, однак природа того дня була на його боці. Земля виявилася сухою, тож зламалася лопата. Саме це й допомогло людині вижити. Це що, порізав? Це побили, порізали, там все побито внутрі. Нога. Чим хотіли, тим і били. Тому що далі не пам'ятаю. Вивезли в посад, вибросили, забрали спортивні штани, тапочки. Ще пам'ятаю одне, що говорив, він до ранку дойде. Анатолію 44 роки, чоловік у реанімації. Кому за це дякувати, не приховує. Того дня зустрів 2 знайомих, із якими раніше працював на будівництві. Спершу посиділи за чаркою, потім почалася сварка, що переросла у бійку. Потерпілий стверджує, його хотіли позбутися як конкурента. Щоб в руки більше інструменти не брав. Це конкуренти були? Ну так. Ну, били по руках кругом, так били. Суперник. І що?
Ну, це вони зі мною зробили. За один день роботи на тій хаті. Сварка почалася в цій літній кухні, потім кривдники разом зі своєю жертвою пішли до лісу. Там потерпілого розділи, а його речі спалили. Далі чоловіка змусили копати собі могилу. Врятувало те, що земля була дуже сухою і зламалося дві лопати. Я так думаю, що якщо сюди вони його вивезли, значить вони думали його тут закопати. Тим більше лопати мої були тут. Яма викопана, на що копати вночі яму? На кого копати? Ніч. Якби не ці корінці і не поломані рискалі, щоб я його, напевно, в останній раз і бачив в той день. Потім потерпілого ще раз побили, а наостанок вивезли його за межі населеного пункту і покинули помирати. Чоловіка знайшли лише через 12 годин випадкові перехожі. Ось тут на узбіччі автодороги Ярмолинці-Сатанів підозрювані залишили потерпілого, після чого він переповз автодорогу до даної калюжі, звідки попив води і заліз от сюди в лісосмугу. І наступного ранку, близько 10-ї години, тут проїжджав автомобіль і люди побачили оголену людину. Медики заявили, що півгодини і людина померла. Чоловіка одразу поклали на операційний стіл. Хворий поступив в крайньо важкому стані, на нашій мові це відповідає критичному стані, коли пульсу не було, давлення не було. У нього був розрив тонкої кишки, перитонит розвитий каловий, забій головного мозку, множинні рани лиця, загальне переохолодження. Підозрювані одразу залишили межі області, однак їх таки вдалося затримати вже у Києві. В них був намір покинути, по-перше, Хмельницьку область з метою уникнення кримінальної відповідальності за скоєне. Ось. І таким чином, значить, виїхавши до міста Києва, вважали, що їх неможливо буде знайти і відповідати за дане кримінальне правопорушення. Затримані від коментарів утримуються і перекладають усю провину один на одного. Є чоловік, який все це робив, в нього беруть інтерв'ю. А ви нічого не робили? Ні. А що ви там робили? Тільки дивилися? В туалет ходив у ліс. Обоє чоловіків із тюремним минулим зараз на них очікує черговий термін ув'язнення – 10-річний. Далі про справжню битву за квартиру. В Умані чоловік розлучився із дружиною, однак суд ухвалив, що половина спільного помешкання має відійти йому. Натомість рішення Феміди вже кілька років як не виконується. Чоловік звернувся до журналістів, знімальна група прибула разом із виконавчою службою. От тоді все і почалося. Після того, як колишня дружина відмовилася підкоритися, чоловік став цеглою бити вікна та спробував силою потрапити до свого помешкання. Олегу 44 роки. Чоловік із речами сидить під будинком. На першому поверсі його квартира. У ній наразі живуть колишня дружина із 13-річною донькою. Після розлучення чоловіка позбавили батьківських прав, але Феміда присудила йому половину однокімнатної квартири, в яку він ось вже третій рік поспіль ніяк не може потрапити. Зима йде, а в мене нема де воно жити. Вона мене не пускає. Суд присудив мені пів квартири. Я тут повинен жити. Є в мене виконавчий лист. Мене не пускають у квартиру жити. Це вже п'ятий раз я оце вселяюся, і мене не пускають тьоща, тесть і бивша жінка. Поки чоловік чекав на представників виконавчої служби, під дверима квартири вже зібралася так звана жіноча охорона. Це колишня дружина Олега, її матір та правозахисниця. У жінок ціла купа аргументів. З 2005 року він перебуває в наркологічному відділенні Уманської лікарні номер 2. Так як хворіє на хронічний алкоголізм. З 2008 року він перебуває на диспансерному обліку в Монастирищенській райлікарні, теж з діагнозом хронічний алкоголізм. Так, є довідки і в нас є рішення суду. Він нас ночами і по горілку посилав, і по сигаретах, і бив. І... А що не було? Не було? Ти відповідай собі. Не було? І попалив, все в хаті попалив, і палив реді посередині. І з ночами бігав на п'єці. Ви нас учиняли, все тут, всяку брехню тільки одну.
Жити в одній квартирі з колишнім чоловіком Тетяна категорично не хоче, навіть попри рішення суду. Жінки розповідають пікантні подробиці із сімейного життя колишнього подружжя. Він коли вип'є, ну, хвора людина, ми розуміємо, він знімав штани і показував їй свої полові органи. І це дитина розказувала і в службі справах дітей, і розказувала дитина в судовому засіданні. Мама пішла в магазин, він зняв штани і сказав: «Аня, диви». І показав мені піську. Показував дитині це місто, бо він вже на дереві там каже: «Дивіться, дивіться, тані не любовники по дереві скачуть». Так у нього вже білочка находила, то він вже казав, що це вже скачуть її ці. Виконавча служба не забарилася. Господарці квартири зачитали рішення суду, хоча воно для жінки не нове. До нас на виконання надійшов виконавчий лист, виданий Уманським міськрайонним судом на підставі рішення суду від 7 червня 2012 року про вселення Поліщука Олега Петровича в квартиру номер 3 по вулиці Богуна 14А міста Умані Черкаської області та зобов'язання Поліщук Тетяни Васильівни не чинити йому перешкоди в користуванні квартирою. Тетяна неодноразово оскаржувала рішення суду, однак Феміда вперто стоїть на боці чоловіка. Де мені жити? Я каліка сліпий. Я каліка сліпий, де мені жити? Отак будемо жити. Ти в Умані так живе. Пів України так живе. І розведений живуть в одній квартирі. І він ніхто, і дитина. Що ти ще на мені фамілія? Що дитина на мені фамілія? Що я платю? Що мені це 400 гривень? 400 гривень я платю. Що ти платиш? 400 гривень? Смію. Не хоче бачити батька і його неповнолітня донька. Я не хочу, щоб його пускали в хату. Він нас мамою тоді вб'є. Він придурок. Зрештою, люди зчинили такий гвалт, що із будинку повибігали сусіди. Ви не праві. То, що є якась щастка, через суд рішив, поділили, розійшлися. Ви вже тут усі скандали. Вона не хоче, щоб... На сусідів гімно лити, на цю мамку, на ту Олєшку. Він ніколи нікому поганого не зробив, цей Олєшка. Виконавча служба вмовляла жінок віддати ключі добровільно, навіть погрожувала примусовим вселенням. Однак ті були непохитні. Те ще двічі ставало зле. До жінки навіть приїжджали медики, однак і це не змусило її відступити. Зрештою, службовці повідомили, що ініціюватимуть відкриття кримінального провадження. За перешкоджання виконання рішення суду номер 2-24-52 від 7.06.12 року про вселення Поліщука в квартиру. Я хочу, щоб журналісти ще зняли. Поліщук Тетяну Васильівну, Кузьмінову Валентину Іванівну та Логвінову Людмилу Миколаївну, які не виконують законні вимоги державного виконавця та чинять опір при проведенні виконавчих дій. Однак і це жінок не налякало, тож Олег після 2 годин вмовлянь та скандалів вирішив зайти з іншого боку. Нехай держись! Нехай держись! Зайду, якби ти хотіла, чи не хотіла. Зараз кирпича беру і це буде тріщати. Хочеш? І потім треба буде для встановлювати. Чоловік сказав, чоловік зробив. Після невдалих спроб демонтувати вікна у хід пішла цеглина. Після цього лінія оборони перемістилася до вікон. Жінки озброїлися крижаною водою, а ще гострим словом. Найактивнішою серед усіх була захисниця дружини. Жінка не словом, а ділом допомагала своїм підзахисним. З вікон на Олега лилася вода і навіть летіли уламки вибитого скла. Чоловік, мабуть, добре жінок злякався, бо до квартири вдиратися передумав. Будемо ждати іншої дати. Там перенесли там на іншу дату. Ну, то є. А жити ви де будете цей час? А де ж 4 роки живе? 4 роки де живе? Оце таке ось. Землянці з мною живу, а де живе? Інвалід другої групи. Чоловік знову лишився ні з чим, а от на його колишню дружину та її захисниць може очікувати кримінальна відповідальність. Стаття, яку, скоріш за все, інкримінуватимуть жінкам, передбачає у тому числі позбавлення волі.